Душевна пісня, святкове українське вбрання, обереги, національні символи, дружня велика родина. Шестикласник Андрій, День незалежності держави, з великою родиною Центру творчості дітей та юнацтва святкує вже втретє. Хлопчик з гордістю одягає вишиванку і пишається, що він українець. Хочу привітати свою рідну Україну з Днем прапора та з Днем незалежності, тому що ми – це незалежна країна. Ми маємо право на свої закони, на свою столицю, на своїх людей, на свою щирість та на свою доброту. Також хочу, щоб наша країна стала самою кращою в світі, щоб наші поля, наші ліси, наші гаї стали найкрасивішими. Наша країна далі процвітала. Бажаю їй великого багатства, великого щастя. Педагоги, вихованці Центру творчості, батьки – всі в сорочках, вишитих червоними, чорними, жовто-блакитними нитками. Національний стяг в руках молодого покоління символізує майбутнє незалежної України в надійних руках. Ми віримо в те, що наша Україна дійсно заслуговує красивого життя для того, щоб наші діти виростали щасливими, здоровими і мали красиве майбутнє. А ми, дорослі, були впевнені, що наші діти будуть самими щасливими жителями нашої величезної планети Земля. В малюнках вихованців Центру творчості та маленьких гостей містечка дитячих мрій яскраві кольори. Переважають, звісно, жовто-блакитні. Ось різнобарвна райдуга, ось сердечко, квіти, і все супроводжується написом «Я люблю Україну». Марійка старанно виводить лінії на асфальті. Залюбки розповідає, який зміст вклала в свій шедевр. Я малюю землю, райдугу і квіти. Що це значить? Що значить твій малюнок? Розкажи нам. Мій малюнок значить мою любов до України. Святкового дня у парковій зоні Центру творчості яблуку ніде впасти. Майстер-класи від гуртківців вкотре захоплюють. Айкідо для сильних духом витривалих тут загартовують волю. Посидючості, уваги, кмітливості вимагають шахи і шашки. Діти з задоволенням змагалися, детально обдумували кожну партію. Чи не найбільше бажаючих зробити малюнок на руці – щічках. Будді-арт вже давно завоював пальму першості. І знову в тренді юних прилучан – жовто-блакитні кольори. Я люблю свою країну, і вона є незалежна. Вітаю всіх з святом. Шість найвідважніших вихованок Центру творчості взяли участь у конкурсі «Українкою я народилася». Дівчатка в віршованій формі презентували свої вподобання. Змагалися в кмітливості, демонстрували найкращі якості домогосподарок. Навіть хустки вчилися в'язати. В цьому допомагала конкурсанткам методист декоративно-прикладного напрямку Марина Гордієнко. Педагог вразила майстерністю в'язання хусток. Виявляється, існує близько 30 видів такого в'язання. Було цікаво і захоплююче. Учасниці конкурсу отримали грамоти і солодкі подарунки. Солодощами ласували всі вихованці та гості свята. Смачний подарунок дітвора отримала від приватного підприємця Володимира Вегери. Любителі екстриму захоплено спостерігали за мускулистими юнаками. Команда професіоналів з воркауту демонструвала спортивну виправку на турніку. Море позитиву подарували виступи вокальних та хореографічних колективів. Ліричні пісні та запальні композиції яскраве доповнення святкового дійства. Від нашої дружної родини, батьківсько-дитячо-педагогічної, хочу привітати не тільки жителів нашого міста, а й всіх жителів України з Днем Державного Прапора, з Днем Незалежності. Вкотре вразив глядачів артистизмом, вмінням вправно володіти м'ячами для жонглювання Влад Гульда. Юнак – випускник Центру творчості і сьогодні вже студент Академії естрадно-циркового мистецтва. Путівку в життя майбутній зірці циркової арени дав Центр творчості дітей та юнацтва. Влад помітно подорослішав, чітко формулює свою мрію. В майбутньому Україну хоче бачити чесною державою. Я б хотів би жити і мати гідне життя в Україні. Всіх зі святом! Вихованці, педагоги Центру творчості дітей та юнацтва крокують по життю з Україною в серці і вірять в щасливе майбутнє вільної, справедливої, незалежної держави.